Питання освіти. На Закарпаття приїхав заступник міністра освіти і науки України Єгор Стадний. Пластикова епідемія. В Ужгороді провели прес-конференцію щодо глобального забруднення планети. Країна майбутнього. Мукачеві презентували книгу-інструкцію з розвитку України. Відповідальність перед довкіллям. У Береговій функціонує пункт прийому вторинної сировини. Мої вітання на календарі. 24 лютого. За ефірним планом випуск новин «Час пік». І далі про таке. У результаті спалаху коронавіруса в Італії кількість жертв від віруса зросла до 6 осіб. На тлі поширення інфекції в регіонах країни, де зафіксовані випадки небезпечного вірусу, почалася паніка. У той же час на Закарпатті б'ють на сполох через відсутність безпеки на кордоні. Ситуація може вийти з-під контролю. На Закарпатті хвиля занепокоєння щодо спалаху коронавірусу в Італії. Усе через велику кількість заробітчан, а також у зв'язку відсутності контролю та безпеки на кордонах. Більше 11 тисяч заробітчан з України зараз знаходяться в Італії. У зв'язку з поширенням коронавірусу на території Італії українські прикордонники розпочали посилене візуальне спостереження за пасажирами, які прибувають до України. Реформування системи вищої освіти – ключовий напрямок роботи МОНу. Про це повідомив заступник міністра освіти і науки України Єгор Стадний на зустрічі із викладачами та студентами у ЖНУ. Відтак, у новому році відбуватимуться суттєві зміни у фінансових та адміністративних аспектах функціонування вишів. Зокрема, при здійсненні фінансування вишів міністерство враховуватиме, крім кількості студентів, і результати діяльності закладів вищої освіти. Про ці та інші плани реформування системи освіти дивіться у сюжеті. Компенсувати втрати попередньої системи – таке завдання поставило перед собою Міністерство освіти і науки України. Про основну суть реформування розповів замміністра Єгор Стадний на зустрічі із викладачами та студентами у ЖНУ. Раніше фінансування вишів залежало від кількості студентів-бюджетників, яких університет зарахував, і відповідно від їх кількості залежала сума ставок викладачів. Коли студентів стало мало, а на секундочку їх зараз вдвічі менше, ніж у 2005 році, всім стало затісно. І на кожній вступній кампанії ми зараховуємо студентів, які знаємо, що вони не знають, не володіють матеріалом, не готові навчатися і опановувати програму вищої школи, але ж система фінансування нас штовхає і стимулює їх зараховувати. Відтак, із 2020 року змінили підхід до розподілу коштів між університетами. МОН розподілятиме державне фінансування за формулою, де університети з кращими результатами діяльності отримують більше фінансування. Таким чином, Ужгородський національний університет отримав на 21 мільйон 900 тисяч гривень більше держфінансування, ніж минулоріч. Серед інших аспектів – обсяг коштів на дослідження, які університет залучає з позабюджетних джерел та міжнародні гранти. Якщо хтось довірився університету безпосередньо грошима, це, власне, я вважаю, один з найвищих проявів довіри. Отже, ми, як держава, теж маємо йти вслід і до гривні приватної давати гривню держави. Серед інших показників – масштаб університету, контингент та регіональний коефіцієнт. З 2021 року до цих показників додадуть працевлаштування випускників, які МОН буде відслідковувати через онлайн-систему. Будемо зважати і порівнювати, чи людина працює за тою спеціальністю, за якою навчалася. Ми будемо вимірювати застосування рівня кваліфікації вищої освіти. Цей показник стимулюватиме університети підвищувати якість освіти, враховувати потреби ринку праці та сприяти працевлаштуванню своїх студентів. Наступний крок міністерства – фінансова автономія університетів. Ми просто знімемо всі обмеження. Є гроші, є статутна діяльність. Використовуємо ці гроші в межах статутної діяльності, без всяких заборон, обмежень там, і так далі, і так далі. Ще один важливий момент – індикативна собівартість. Вже у цьогорічній вступній кампанії на третині спеціальностей вступники платитимуть підвищену ціну на контракт у порівнянні з тим, скільки вони платять зараз. Держава на сьогоднішній день на одного студента-бюджетника виділяє вдвічі більше, ніж контрактник платить за свій контракт. В екстремальних випадках – втричі більше.
відбувається процедура субсидіювання навчання контрактників за рахунок бюджетних коштів. Тому що контрактники навчаються в тих же самих групах, що й бюджетники. Диплом один і той самий. Раніше збільшене фінансування отримували центральні університети країни. Як зазначив замміністра, через цю імперську модель занепадають університети в регіонах. Тому держава застосовуватиме регіональний коефіцієнт, таким чином підтримуючи регіональні університети. Оплата за газ, спритність рук і ніякого шахрайства, так вважає народний депутат України і голова політради партії «Опозиційна платформа за життя» Віктор Медведчук. Звертаючи увагу на пояснення голови Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики і комунальних послуг Валерія Тарасюка, який пояснив, чому українські громадяни, навіть не користуючись газом, повинні його оплачувати. Також парламентарій задається питанням, чому це стало нестерпним саме при чинній владі, яка не зважає, зважаючи на всі пафосні заяви, продовжує політику попередньої, а саме витіснення українців з країни, створюючи людям нестерпні умови життя, в тому числі за рахунок безперервного підвищення тарифів ЖКГ, яким завжди знаходиться виправдання. Мислити глобально, діяти локально – таке гасло світового екологічного руху. Яскравий приклад масштабів проблеми – сміттєвий острів у Тихому океані, загальна площа якого становить 22 площі держави України. Дослідники кажуть, це наслідок проблеми, а його розповсюдження починається із маленьких сіл, де люди використовують річки як сміттєпроводи. Такий сміттєвий експорт надходить з України до сусідніх країн, терпіння яких на межі. Від Тиси до Антарктиди. В Ужгороді обговорили глобальне забруднення планети. Як зазначили експерти, пластик – спільна проблема для Тиси, Чорного моря та Антарктиди, засмічення яких сягнуло глобальних масштабів. Свідчення цього – сміттєва пляма у Тихому океані, яка унеможливлює життя морських тварин. Скупчення пластика виявили ще у 1980-х роках. Пляма щороку збільшується і наразі за масштабами сягає 22 площі держави Україна. Туди потрапляють оці пляшки, пластикові упаковки та інші фрагменти пластику, які проходять свій довгий шлях, наприклад, починаючи з річки Тиси, далі по Дунаю, далі через Чорне море і до Світового океану. Антарктида – найменш засмічений континент з-поміж інших. Однак навіть там дослідники виявили наслідки сміттєвої проблеми. Зокрема, сотні китів гинуть від голоду, але не від браку морської їжі, а від того, що їх шлунки повністю забиваються пластиком. Вони помирають від голоду серед повного рибою та креветкою моря, але тому, що до того, як вони встигнуть нафільтрувати собі достатньо риби та креветки, вони встигають засмоктати в себе кілька тонн пластикового сміття. Утім, найбільша небезпека пластику тоді, коли він стає розміру одноклітинних організмів. Тоді ця проблема екстраполюється на менших істот. Весь планктон, який не в змозі відрізнити водорості від прозорих шматків пластику. Відтак на станції академік Вернацький дослідники вимушені вивчати не саму Антарктиду, а як на неї впливає екологічне забруднення. Ми якраз змушені зараз досліджувати під мікроскопом вміст мікропластика в донних осадах. І ще гірше, ми змушені зараз ставити спеціальні колектори, які вбирають в себе стійкі органічні забруднювачі, от на зразок пестицидів, гербіцидів. От ми змушені робити аналізи жирової тканини мертвих тюленів. От в яйцях пінгвінів ми зараз знаходимо стійкі органічні забруднювачі. Утім, проблема починається не в океані, а на суходолі. Зокрема, Чорне море вдвічі більш забруднене пластиком, ніж Середземномор'я. Тільки за одну годину річки Дністер та Дунай виносять у море від 6 до 50 шматків пластику. По-перше, це закрите море. По-друге, там такі є течії, які вже у нас в Чорному морі вже є передумови для створення певних двох сміттєвих островів. З року в рік дослідники виявляють у Чорному морі пестициди, сонцезахисний крем, сліди розчинених у морській воді антидепресантів, а також інші шкідливі речовини, на зразок ртуті, концентрація яких може бути небезпечною для людини. Утім, існують певні особливості цього моря. Гарна новина полягає в тому, що, уявляєте собі, досліджуємо ми ці донні відклади, мікропластик, і дивимося, що з глибиною кількість мікропластику стає менше.
А по ідеї вона ж має бути більше, знаєте, ну де вона ж там має більше накопичуватися, логічно. Як пояснили експерти, у Чорному морі на дні міститься сірководень. Саме у цьому безкисневому шарі живуть бактерії, які здатні перетравлювати мікропластик. Якщо цю гіпотезу підтвердять, то використовуватимуть як новий шлях у боротьбі з пластиком. Інші способи – сортування та переробка. Років 15, мабуть, я ходжу на різні конференції, круглі столи, ми обговорюємо ці проблеми, але ми не зрушилися майже за 15 років абсолютно, а сміття стає все більше. Твердих побутових відходів, на жаль, стає все більше. Негативний вклад в екосистему надходить від закарпатських річок. Практично всі поверхневі джерела водопостачання області впродовж останніх десятиліть інтенсивно забруднюються. У нас такий принцип, знаєте, в людей, вода все забере, вода перейде паводок, це все сміття знесе, і вони таким чином рішають свої проблеми. Починаючи, будемо так казати, від Ушка до Ясіня, у нас практично всі річки перетворилися, знаєте що, перетворилися за ці останні 15 років у сміттєпроводи. Експерт зазначив, Угорщина купує техніку за 4 мільйони євро, щоб виловлювати сміття, яке надходить з України. Поки вони тільки констатують про цей факт, утім незабаром можуть перейти до штрафних санкцій. Вихід із ситуації повинні шукати закарпатці. Із квітня минулого року на базі Великолазівського загальноосвітнього навчального закладу функціонує резиденція «Пластокожуя», де збирають, сортують та переробляють пластик. Це є роботи наших учнів, це перероблений пластик, це є підставочка під карандаші. У деяких країнах навіть виготовляють вуличні меблі з переробленого пластику з використанням 3D-принтеру. Фахівці твердять, переробка сміття – єдиний шлях вирішення проблеми планетарного масштабу. Сьогодні вранці спалахнула пожежа у готелі в селі Сусково Солявського району. Зайнялося близько 7 ранку у підсобному приміщенні на 2-му поверсі. Персонал готелю помітив дим і почав негайно будити постояльців закладу. На місце виїхали вогнеборці. Перш за все, вони продовжили евакуацію персоналу та гостей готелю. На вулицю було виведено 37 людей. Одна жінка опинилася у димовій пастці. Рятувальники вибили двері і винесли непритомну на свіже повітря. Лікарі екстреної медичної допомоги привели її до тями і транспортували до реанімаційного відділення Свалявської центральної районної лікарні. Як з'ясувалося, в подальшому вона отруїла чадним газом, тож лікарі екстреної медичної допомоги привели її до тями і транспортували до реанімаційного відділення Свалявської центральної районної лікарні. Менш ніж за годину пожежа була ліквідована, полум'я встигло знищити бойлер, камін, вхідні двері, а також майно, яке зберігалось у підсобному приміщенні. Що стало причиною пожежі, встановлять згодом правоохоронні органи. На Рахівщині 15 рятувальників з учора шукають групу заблукалих туристів. Заблукали туристи в районі гори Петрос Рахівського району. Четверо туристів з Києва, а один з них є з міста Кременець Тернопільської області. Під час проходження схилом одна з пошукових груп зірвала 2 снігові карнизи. Тож о 4:35 пошуки було призупинено через небезпеку для рятувальників. Наразі вже відомо, що туристів відшукали. Рятувальники знайшли туристів у задовільному стані. Наразі їх супроводжують до безпечного місця. Якихось травм вони не отримали, однак попередні є трохи переохолодженими, адже в горах наразі мороз. Але рятувальники напоїли їх гарячим чаєм, зігріли ковдрами і наразі спускають до безпечного місця. Детальний план для усіх сфер від економіки до медицини розроблений на 10 років. В інструкції розповідають, якою могла б бути країна, якби усі реформи працювали ідеально. Наразі «Візія України 2030» видається вже 2-м тиражем. У Мукачеві її представив виконавчий директор Інституту майбутнього Віктор Андрусів. Більше у матеріалі. «Візія України 2030. Медицина, економіка, оборона та загальні настрої. Якою буде країна через 10 років, якщо усі реформи дійсно працюватимуть? У яких галузях відбудуться революційні зміни? Та чи стане країна успішною впродовж наступного десятиліття?» В Мукачеві презентували нову книгу-інструкцію «Візія України 2030». Давайте ми подивимося на світ в 30-му році. То ми, в принципі, треба ж розуміти, що Україна, звісно, не є суб'єктом міжнародних відносин. Ми є об'єктом міжнародних відносин.
І те, як розвивається світ, так чи інакше, в першу чергу, буде позначатися на нас. Книгу-інструкцію з розвитку країни в Мукачеві презентував виконавчий директор Інституту майбутнього Віктор Андрусєв. Невід'ємна частина розвитку успішної країни – планування мінімум на 10 років. Поки ж Україна будує плани лише на рік, це чи не головна проблема, яка гальмує розвиток. В залі були присутні підприємці та чиновники. Головний меседж книги – показати, що всього за 10 років Україна може досягнути неабияких результатів та стати однією з лідируючих європейських країн. У нас була дуже проста ціль. Ми віримо в те, що Україна в 30-му році може досягнути одного трильйона доларів ВВП. І ми, коли прогнозували цю цифру, коли ми робили розрахунки, ми опиралися на досвіди, зокрема, там Сингапуру, Південної Кореї, навіть тої ж самої Польщі. Тобто, і якби практичний досвід їхній, який ми аналізували, показує, що за конкретних умов можна досягати дуже стрімкого розвитку і досягати колосальних вливань в країну і відповідно росту. От для цього, звичайно, потрібно проводити ряд реформ. Для цього потрібно модернізовувати свою інфраструктуру. Все це ми описуємо і показуємо, як це все можна зробити. Книга-інструкція «Візія України 2030» видається вже другим тиражем. Попередні видані 1000 примірників розійшлися всього за місяць. Організатори кажуть, головна мета таких зустрічей – популяризація нових, корисних для суспільства проєктів. Дуже раді, що є такі інститути, які розробляють такі програми, які важливі і в сільському господарстві, і в усіх галузях. Основне для мене дуже цікаво було, що є організації, які розробляють стратегії, які дають розуміння, що буде через 5 років, через 10 років, через 15 років. Житель Берегова занепокоєний масштабами сміттєвої реальності не лише подумки. Віктор Бучинський разом з групою небайдужих вже здійснили низку акцій по очищенню довкілля. Зокрема, русла річки Боржава, з якої дістали не одну сотню кілограмів пластику. До того ж, із вересня у місті функціонує пункт прийому вторинної сировини, який у подальшому планують довести до рівня необхідної спроможності, аби впевнено позиціонувати його приймально переробним. Пан Віктор, як і більшість, до визначеного часу був спостерігачем за картиною сміттєвих, жахаючих реалій. Вже із вересня минулого року у Берегові функціонує пункт прийому вторинної сировини. Пункт широкопрофільний. Сюди можна здати як картон, так і скло, і пластик, люмінесцентні лампи, ба навіть батарейки. Йшли ми до цього майже 9 місяців. Одне діло зібрати. Треба було знайти канали збуту цієї вторинної сировини, згуртувати людей, підібрати приміщення, як по ціні, так і по параметрам. Це труднощі були, але ми їх успішно подолали, і ось ми працюємо вже 6-й місяць. Віктор разом із групою небайдужих вже здійснили низку акцій по очищенню довкілля. Зокрема, русла річки Боржава, з якої дістали не одну сотню кілограмів пластику. Чоловік веде на Фейсбук спільноту, де ділиться досягненнями пункту. Однак нещодавній пост про 90-річну бабусю, яка назбирала і здала 400 кілограмів картону, користувачі мережі та коментатори регіональних видань, на думку чоловіка, сприйняли не зовсім правильно. Так би мав робити кожен берегівчан. Це як приклад, що людина в 90 років ще може таким займатися і показати такий гідний приклад. Але чомусь у наших людей ще такий стереотип, що займатися вторинною сировиною чи сортуванням побутовими відходами, то це як знак зубожіння, бідності. Я б хотів сказати, що це неправда, вся Європа сортує. І нормально. Ми бережемо енергоресурси, бережемо природні ресурси. У подальшому пункт планують довести до рівня необхідної спроможності, аби впевнено позиціонувати його приймально переробним. Не втомлююсь повторювати містянам, берегівчанам. Разом ми подолаємо засміченість нашого міста і навколишнього середовища. Тільки разом, об'єднавшись, ми досягнемо своєї мети. І на завершення наша традиційна рубрика огляду світових новин «Дайджест».
Південна Корея відправляє на карантин 7700 військових, а КНДР – 380 іноземців, переважно іноземних дипломатів, які перебувають у Пхеньяні. 200 іноземців знаходилися у КНДР у карантині і раніше, але тепер влада розширила його терміни масштаби. Поки що не повідомлялося про жоден випадок захворювання коронавірусом у КНДР. Натомість у Південній Кореї станом на 24 лютого 763 людини захворіло і 7 померли. Коронавірус вже поширився на 29 країн. У Європі найскладніша ситуація склалася в Італії, де 152 людини захворіли, а троє італійців похилого віку померли. На Близькому Сході найскладніша ситуація в Ірані, де захворіли 43 людини, а 8 людей померли. Туреччина, Ірак та Афганістан закрили кордони з Іраном. Кодон – найбільше місто, яке опинилося в карантинній зоні на півночі Італії. За рішенням уряду поліція перекрила всі в'їзди і виїзди. Місцевим жителям рекомендовано не виходити на вулицю. У місті закриті школи і муніципальні установи. Навіть аптеки працюють в особливому режимі, відвідувачів обслуговують лише в екстрених випадках і тільки за закритими дверима. Жителі міста по-різному сприймають те, що відбувається. Доступ в магазини обмежений. У той час, як для одних це лише звичайна закупівля вихідного дня, інші жителі карантинної зони не приходять. Що хочуть підготуватися до можливої тривалої ізоляції і побоюються дефіциту продуктів. Ізраїльські військові повідомили про нанесення ударів по об'єктах ісламського джихаду у секторі Газа і на південь від сирійської столиці у відповідь на ракетний обстріл території єврейської держави з палестинського приморського анклаву. У результаті були вбиті 2 члени радикального палестинського угрупування. Як заявили палестинські медики, поранення отримали 4 людини. Палестинські радикали випустили по Ізраїлю 21 ракету, 13 з яких були перехоплені системою ППО «Залізний купол». Раніше ізраїльські солдати застрелили 2 палестинців, які встановлювали вибуховий пристрій у південній частині кордону між сектором Газа і Ізраїлем. Щонайменше 8 людей стали жертвами землетрусу на кордоні Ірану та Туреччини. Магнітуда склала, за даними Європейського сейсмологічного центру, 5,7. Осередок залягав на глибині 5 кілометрів. Турецька влада повідомляє про сильні руйнування в декількох селищах провінції Ван. Серед загиблих 3 дітей. Понад 20 людей отримали поранення. 8 постраждалих перебувають у важкому стані. Рятувальники розібрали завали. Під уламками будівель загиблих і постраждалих не залишилося. У районі розгортають наметові табори для тих, хто позбувся даху над головою. Іранська сторона повідомляє про 25 постраждалих. Руйнування відзначені в 4 десятках сіл в районі міста Хой провінції Західний Азербайджан. Ймовірно, саме там розташовувався епіцентр землетрусу. Дякую, що стежите. Зустрінемось вже завтра о 13:30.